Вітаю, сябри. Добрий день. Вітаю. Щиро дякую усім, хто вчора підняв гэтую тему. Зараз будемо розповідати ми тихенечко, тому що нам небезпечно навіть зараз розмовляти. Будемо зараз розповідати те, що відбувалося вчора, як ми сьогодні провели вночі час весело і як ми зараз... І як ми зараз з вами спробуємо порозмовляти про стрим. Поруч со мною цудовна дівчина, Ольга Ніколайчик, всім відома дівчина, прихожу з стягом, і у нас зараз так само стяг. Поруч со мною один з лепших, не блогерів, я б сказала, Пірс Найдерс, це чоловік, який для мене зробив вельми багато і для Ольги, і для тих людей, які вчора були поруч со мною. Ён трымаў руку на пульсе, і я спрабавала з ім быць пастаянна на зв'язку, распавядаць, што з намі адбываецца, і ён даводзіў гэтую інфармацыю да вас. Такім чынам вы больш-менш ведалі, што адбываецца. Олекса вельмі добра данёс інфармацыю, і дзякую яму шчыра за тое, што гэты міжнародны хайп, не хайп, хай, ён, дійсно спрацаваў, і сёння, калі адчыніла свой тэлеграм, у мяне, как вы разумелі, было больш за 400 паведамленняў. То бок інфармацыя распаўсюдзілася моментальна. Розголас дапамог, безумоўна. Так, я... Ну так, Ольга, напэўна, яна ўжо так прапрацавала ў галаве, што гэта быў значны дэмарш, але перадвеснікам яго звычайна была падзея, якая адбылася ўдзень у слаўным горадзе Барысаў. Пачалося з вакзала, я падымуся, таму што я была ў такой вот цішотцы, свабоду Мікалаю Статкевічу. Мікалай Вікторович з намі, у мяне такі шеврончик этой цішотцы ўжо шмат год. Калі Мікалай Вікторович сидзеў пасля площади 10-го года, я ўвесь час яе насіла, і я ў ёй сядзела некалькі разоў, за то, што я яе насіла на сутках. І учора я была ў этой цішотцы, на вакзале мы сфотографаваліся. Я думаю, это таксама было причиной то, что нас повязали, потому что, як так, Мікалай Вікторович будет присутствовать на майках на Миколайчик публично. Это ж немажліва для ўлады. Вось, таму все з этого пачалося, што з фотаграфій на вакзале, што я ў этой майцы, пасля мы сцяг расцягнули в электрычцы грамады белчырвона-белай, вось, і там ужо пазналі вы, быў нейкі чалавек. Хвилиночку, Олекса пише, що тебе не чути. Не чуть мене? Включений мікрофон, да. Вітаю всіх. Розповсюджуйте, будь ласка, стрім, ставте вподобайки, тому що про це повинен дізнатися кожен українець, кожен білорус, про те, що відбувалося вчора і відбувалося сьогодні вночі. Так, усё на вакзалі дакладна мы бачылі учора быў патруль. Гэта звычайная гісторыя, на кожным, напэўна, вакзале ёсць міліцыя, яны сцежаць за парадкам. Так, гук не вельмі будзе, у нас тут нельга гучна казаць, таму што ў дзверы пагрукаць могуць зноў такія. За дзвярами зноў людзі. За дзвярами, так, у нас зараз людзі, мы не ведаем, хто там, таму мы спрабуем не праяўляцца, такім чынам, каб не ведалі, дзе мы знаходзімся. Всі знаходяться в облозі, скажімо так, вони зараз знаходяться в облозі. Так, ми не можемо вийти. Я кажу, Ольга каже, що я не у карцері, а я лічу, що ми у карцері, тому що я не можу вийти спокійно. Пакуль у нас стяг на стіні, ми не у карцері. Алена вельмі нервуецца апошнім часам, за дзяцей перажывае. Але выглядае прыгожа, як Селен-Дыон, беларуская наша. Мамочка, вітаю, са мной я жива, здорова, не нашкодзілі. Тут у меня есть некие царапки, тут трошки у меня так само царапки, я их замазала. Это царапки от вчорашнего затрымання. От каптюроў, так. НКУС. Зараз докладно про все распавядзем. І так вакзал. Мы з маімі сябрамі, мы з Ольгай, Алексей,
поехали, хотели трапить на легальный абсолютно митинг у падтрымку прэзідэнты. Мы поехали у Борис з даверанымі асобамі. З нами быў Валентин Страфоў, ён давераная асоба Светланы Ціханаўскай. Андрусь быў з нами, таксама даверанае лицо Светланы Ціханаўскай. Андрей Войніч, пробачьте. И мы разумели, что мы ничего не порушаем, то бок это абсолютно заявленная официальная акция, и она была согласована с администрацией, то бок у меня что пропал стрим. Не, стрім не пропав, все йде. Гэта я добра. И, то бок мы трапили на абсолютно легальный митинг с официальными представниками. Планували трапить? Планували. Мы больш-менш даехалі. Мне здаецца, што за нами пачалі сцежыць за вакзалу. Маё пачуццё такое, тому што побач з нами ехаліся з Мінску, так мне падказваюць. В электрычкі былі ціхарі, па іх было бачна у цывільным. Нас дагналі ўжо пачатку. То бок, калі мы ўжо селі ў электрычку, выходзілі нас людзі, один чалавек, другі чалавек чамусьці полічыў неабходным сесть побач з намі, хаця пры гэтым быў пусты вагон, абсалютна амаль не ехаў, людзі падсаджваліся толькі на прыпынках, то бок месца было дастатне для таго, каб абраць сабе, больш-менш без людзей. Я хочу нагадати обличчя і більше подробиць можу розказати, хто це. Мені вже написали люди деякі. Скажімо так, підтвердилася інформація, хто це і що це. Дивіться, пам'ятаєте, я вчора показував вам оцю фотографію. Оце обличчя, який провокував Хелен. Розкажи, як він тебе провокувати намагався, про це все розкажи, більш подробиць, я потім розкажу, хто це. Усе ведаюць мою пазіцыю, і ўчора я ехала з стужкамі, іх звычайна я іх не здымаю ні пры якіх абставінах. Хто дакладна ведае маю пазіцыю, ведаюць маю рэакцыю на расійскія сцягі, на нейкія рэчы, якія пацверджваюць там наяўнасць, як гэта сказаць, прыгожа, то бок, што яны падтрымліваюць нейкую краіну, якую я лічу зрадніцкай, якую я лічу агрэсарам. І рэакцыя моя звычайная, няхай яна не агрэсіўная, але я яскрава распавядаю про тое, што я на іншым баку, я на баку праўды, святла, добра і рэшта нейкія рэчы, якія я праяўляю праз сябе. Ён сеў побач з Ольгай, супраць мяне, напроціў мяне, таму ён бачыў мае стужкі, і ён сеў такім чынам, я бачыла ў яго з левага боку. Я не бачыла, я Ольга не бачыла. Я просто думала, на рыбалку пацан едзе некага, гадоў 50, ён ціха, сціплы сядзеў, дарэчы, гуляў у тэлефоне, у гульку некую, і я ніякай пагрозы не чула. Так. Ён паставіў ровар свой, ці ровар, ці мапед, это быў складны ровар, скутер, не скутер, а такі мапед. Ён паставіў у ля дзвяры, і ён абсолютно спакойна паводзіўся. Я ніякіх не заўважыла агрэсіі і небяспецы ў дачыне да нас. Але бачыце, Алена ўсё ж такі яна праспанавала яго, тому што яна насупраць сядзела. Так, то бок ён сядзеў такім чынам, што я бачыла яго шэврон, але тут цікавая рэч насправдзе. Ён пабачыў, Ольга дастала наш партыйны сцяг БЧБ, расцягнула яго, то бок, каб я яе сфотаграфавала, і такім чынам ён пабачыў, што так, я просто сфотаграфавала такім чынам, што ён трапіў у кадр, і ён пабачыў, што рэакцыі з майго боку аніякай няма. Мы смяяліся, распавядалі адзін аднаму смешныя гісторыі, то бок, звычайна паводзілі як сябе, як заўсёды, ніякай пагрозы з майго боку, у яго бок не было. І ён неяк лацкана прыкрыў гэты шэврон. Так зрабіў, я больш не бачыла. Так, яго больш не... І падчас, калі я ўжо з Ольгай размаўляла, шэврона Кстати, он сышоў пасля, выйшаў. Але ён праехаў з намі два припинку. Ви вилічили, так? Розказую про нього.
Це Мирон Кравченко. Цей не можна назвати неонацист, який там співпрацював. Він взагалі з Рашки. Співпрацював з такими структурами, як РНЄ, і всілякими неонацистськими структурами Московії. По суті, він реальний нацист, тому що є фотографії, де він дискредитує український правий сектор. На фоні прапора правого сектора він кидає зігу. Потім ці фотографії розганялися по українським ЗМІ. По українським ЗМІ, не по українським ЗМІ, по московицьким ЗМІ вони розганялися, ці фотографії. От, ви зрозуміли, да? Професійний провокатор. Професійний провокатор, Отак. напевно. Тут ще момент є такий важливий. Він має відношення, це мені там чи 3, чи 4 людини написали, має відношення до такої собі групки ВКонтактіку, в якій, за Лукашенка топлять. Тобто цей чорт співпрацює з Лукашенко. Я так і думала. Я так думала, що це його проросійська вот эта конторка, яка ватна така, провокатор. Так, ватна контора, яка співпрацює з Лукашенка, да, по-перше. По-друге, вони мають відношення до Рашки. Як ми всі знаємо, Лукашенко напряму зв'язан з Рашкою. Ще раз повторюсь, його звуть... Можете знайти про нього в інтернеті деяку інформацію, дуже багато чого зачищено, але все ж таки. Мирон Кравченко. Він зачистив свій Фейсбук, але звідти там фотографії повитягали деякі. Суть не в тому. Можете йому передавати вітання. Він там був не один, цей нацист, тому що він саме нацист, який топить за росіянський світ, умовно, за триєдине царство там своє і всяку подібну дичину. За эту лабуду, лухтует. Так. Що? За этой казочкой. Я не думаю, Да. що провокація не відбулася саме у електричці. Я так розумію, він побачив, що реакція у мене 0. Так, нас було шмат, нас їхало 7 чоловік, тому я розуміла, що він спробує, тобто це було для мене вельми демонстративно. Я бачила, що це ніяк вельми на мене накеровано, тому, звичайно, і не відреагувала, тому мені не цікаво це було абсолютно, я була зайнята іншими справами. Цікаво відбулося у Борисові вже, тому що нас сустракали супроть звірей. Тобто вони ведали, откуда ми навіть будемо виходити. З якого вагона? З якого Біля вагону вагона? вже стояли. Так, біля вагону. Ось, тобто ми тільки вийшли, одразу нас працівники міліції звернулися. Вони пропонували показати документи. Вони сказали, що їм треба довідатися, хто ми, з якою метою приїхали. Все розповіли, хто ми, що ми усі медійні публічні люди, тобто нема сенсу казати там які речі брехливі. Ми достали паспорти, достали телефони, у них були скрини паспортів. І коли це не прокатило, то ми ніяк не агресивно себе не поводили, все спокійно. Звичайно, ми нікуди не бігли, не утікали, спокійно розмовляли з ними. Вони замовили, що некая операція у Мінську, ніхто там нечто зробив, і на їх погляд... Яны сказали, ось Алена докладно, преступница, она нечто там говорила. На меня есть ориентировка. Вы сказали, одна Алена никуда не поедет. Она сказала, так одна не поедем, а вы поедете тоже. Мы сказали, мы не поедем, мы ходим пешки. Они сказали, окей, повели нас пешки, мы идем 10 хвилин пешки, нас ведет конвой, нас 7 человек, вздымаем стрим. Тут на полной хуткости бус. До этого меня спробовали у машину, автобус посадить. У нас всех спробовали, а после мы сказали, что мы едем пешки. И успокоились на полной хуткости, а маповцы с маски шоу хапают Алену, что ей зробили, я уже не бачила, потому что я уже была в автобусе закинута 90 килограмм. Все ж таки они умудрились закинуть головой
а пасля бачу уже ногами присягнули, кидали на спину на подлогу. Я их хотела за руки поднимать, и она сказала, она схватила с меня за войнища и села. Але ее и поломали окуляры, дали по твари. Як они пасля нажились, что выпадково, не верю я им. Я просто этот момент, я бачила уже, какие бразнули подлогу у машины на ноги. Я еще хутчэй подняла, чтобы они не наступили на шею ці на руки. И яны хутка зачинили двери, литерально это заняло 20 секунд. И машина стартанула, а яны над нами повисли, выхапывали телефоны, и мы поехали. Весь этот час я сидела на подвозе, а все сидели около меня. Они висели на нас литерально. Литерально висели. Сидел амаповец, и я сказала, что я еду, я не памятаю уже фразу, докладно я сказала, что я еду у некой фігні, мені трусить, я падаю, то бок я трымалася за войніча, трымалася за Вольгу, сидела на подлозе, не разумею, что адбываецца, дагэтуль яны мяне так зацікавілі, што мяне злетели кроссовки, каб вы разумелі, то бок, мяне просто кидали, так. Я вельмі спалохалася, потому что, захоп, каб вы разумелі, калі яны пад'ехалі, я да іх спиной стаяла, і яны схапілі мяне спачатку за торбу, а потым, неяк так захапілі, у мяне тут царапка ёсць. Глядзіце, побачите, не побачите. Карацей кажучы, схапілі і, просто цягнулі, потым пачалі мяне хапаць за ногі, за рукі. З такім чынам яны мяне ўжо закідвалі ў бус. Я крычала: дапамажыце, дапамажыце, то бок, там нехта казаў, што нейкі чалавек стала і крычаў: поглядите, что робится, так. Поглядите, что робится. Так. Я кричала, что допоможите, допоможите. Потом, коли звернули увагу, что я все-таки на подлозе, некие амаповицы, не ведаю, кто он, что он, их твары зачиненные были. И он устал. Я сказала, что я принципово седать не буду, потому что можно было пропоновать мне это ранее, потому что мы уже полову дороги приехали. Вось, и яны, досыць такой силой меня просто посадили на это кресло, как я сидела. Таким чынам мы ездили, докладно, мы, как вы разумели, мы ездили, на полгодины нас водили по месту, по кругу, по колу, потому что, насамрэч, калі мы вышли з РОВД гэтага Руса, мы прошли буквально 5 хвилин 400 метров до вокзала. То бок, мы были побач з вокзалом, а возили нас полгодины. Повозили нас по городе полгодины, так, я так разумею, что спочатку нас отвезли в одно место, мы там некоторый час побыли, потом нас повезли у іншае место. Коли нас привезли у іншае место, Ольга сказала: все, нам сидеть, потому что там колючий дрот. Заход был жесткий, я подумала, что это на сутки. Так. Больше меня сутки висят. Насправді мы ехали на сотни. Адзінае, што мяне турбавала, у меня одни дети были дома, и я выехала насправді на 3 годины, просто выйти у пикет, показать, что мы солидарны, и повернуться додому, потому что до 10-й годы... На мирний пикет. На мирний пикет. Абсолютно. Легальний мирний пикет, да. То бок, у нас есть с детьми умова, что я до 10-й годины у любым выпадку повинна быть дома побыть с ими. То бок, это такая семейная константа. Обовязок. Гэта я не могу пакідаць дзяцей пазней за гэты час. Калі я не павяртаюся, у нас ёсць умова, моя мама бярэ таксоўку і забірае да сябе, каб яны былі ў бяспецы. У гэтым сэнсе я неаднакратна казала: дайце мне пазваніць маме, каб яна забрала маіх дзяцей. 3 гадзіны, каб вы разумелі, мне не давалі мой телефон. Нашы сябры былі па розных кабінетах, то бок мы не былі побач. Мой телефон у мяне вырвалі падчас, калі мяне захоплівалі. Телефон знаходзіцца пад паролямі, і яны да яго не дабраліся. Інфармацыя, якую мне давалі ўвесь гэты час падчас, калі мяне выкралі, гэта мне кажуць: вас затрымалі, вы не затрымалі тых, хто будзе глядзець гэты стрым, вы мяне выкралі. Мне ні адзін чалавек не прапанаваў паглядзець пасведчанне, ніводны не сказал, як яго завуць, а ніводны не сказал, з якога ён месца, де то бок прадстаўнікі косць, хто нас дапытваў, хто агляды праводзіў. Мы не ведаем, хто рыўся ў маім тэлефоне. Я не ведаю, хто сядзеў побач са мной. Я не ведаю, што нават, я не ведаю, ці міліцыянты. Мабыць, гэта нейкія
злочинцы, які мяне выкрылі. Мне, Ольгу, нашу каманду, Андрея Войнича, Алексея Киреева. То бок, мне принесли телефон. Можна сказати, що ОМОН да раси, я б сказав. Я скажу. Нам стало відомо, як банда, яка обслуговувала Так. просто Лукашенко. як нам стало відомо, у Борисові, ну, просто люди, які нам допомагали, потім яны сказали, в Борисові немає мапи, ми не ведаємо, откуда яны Це Мінська мапа. Гэта Мінська мапа. Однозначно не бачно було. Ще хочу, не забудь, що я хотіла сказати, я дітей нагадаю, коли мене забрали на 30 сотнів, посадили моїх добрих знайомих, Мацкой і його жонка при тим, що у них вдома був один дитьон. І вельмі цяжко знайшли сестру родную недзе, яна не мусила бути у Мінську, каб яна його з садочку забрала, і це дитё Настя казала, яка в мене живе Настя Полієнко, кажу, забирай до нас хоча б, каб це дитё не засталося на вулиці, у некім центрі, то бок забрали на 15 суток маці і батьку 5-гадового дитяті, і яны отсидели 15 суток. І дитё это просто по счастью оказалось у старейшей сестры, яка не ведала, что с родителями, батьками. Разумеете, что это? Так что тут здивляться? Так. Питають, чи будете ви заяву складати на викрадення? Ну, гэта павінна, мы Праваабаронцы зрабіць праз праваабаронцаў, мы звязаліся з СМІ, калі яны прапануюць мне такую рэч зрабіць, я ад сябе, конечно, буду рабіць, каб ну, гэта асветліць, таму што гэты досвед, ён дапамагае, таму што такіх актывістаў, як я, вельмі багата. І нас выкладаюць злачынна на вуліцах, не гледзячы ні на што. Не глядячи на то, что мы с детьми, у нас есть бацькі. Я просила, я сказала разоў 100, моя мама, я павінна была ёй адзваніцца, як толькі я прыеду ў Барысаў. Я спрабавала ўключыць свой телефон, у мяне з телефоном я нават не змагла ні в інтэрнэт выйсці, ні дазваніцца да яе, то бок у мяне телефон, ён просто быў заблокаваны. Я не зразумела, што такое, нават ёсць відэа, дзе мяне здымалі, я спрабавала включыць телефон, каб маме просто паведаміць, што я зараз іду з невядомымі мне людзьмі, якія не прадставіліся кудысьці, каб яна ведала, што я, хутчэй за ўсё не паспею дадому. Хочу. Да-да-да. Трэба разумець, да Менску 1,5 гадзіны язды. А па палове 8 у мяне яшчэ тэлефона на руках не было. Яны прынеслі мне тэлефон і паклалі перада мной. І я сказала, мне трэба пазваніць маме, гэтага не дазволілі зрабіць. І тэлефон ніколі нікому не дазваляюць, Алена, ніколі нікому не званіць, нічога. Это ты просто мусіш быць, і ўсе мусілі быць гатовыя да такой сітуацыі, каб не было стрэса залішняга, каб не было нейкіх іншых ілюзій, не трэба ілюзій, трэба быць падрыхтаванымі до самого, что кажуть, до полной изоляции, до нечаканых 30 суток, нават калі вы ничего не зрабілі кепскага, и вы ничего не винны этой державе, кажуть. Просто калі мы живем у концлагере, у турме под открытым небом, и мы мусим зрабіць все, каб муры этой турмы зруйнаваліся, але трэба ведаць, як досвід Алены, яна учора была разгубленная менавіта тому, что першыню я на хрещение такое учора приняла. Зараз она уже жестко затрыманая, блогерша крутая. Вось, я б уже звернула увагу на те, що у нас ночі тут відбувалося. Я зараз перед цим просто тут прийшли люди ще, які це не чули. Я хотів би знову повторити. Знайшли оцього хлопчика, дядечку, знайшли його, хто він, що він. Дивіться, повторюсь, це той, хто вів їх зі своїми, скажімо так, спільниками. Той, хто слідкував за ними, фотографував їх разом зі своїми спільниками і намагався спровокувати росіянським прапором на своїй одежі. Це, який він прикрив потім, там прапор чи що там було? Да? Його був шеврон, і на шевроні був стяг росіянський, і написано було «Росія». Да. Це Мирон Кравченко, який засвітився і в Україні, і в Білорусі тепер вже.
московицький нацист, який постійно там, бачите, от Раша там, блін, кидає Зігу, потім зараз я вам фоток скину ще. Я хочу звернуться до гэтага Мирона, калі у нас чуе, ён нас чуе, і паглядзець. Я хочу ему нагадать, что тут не Россия. Россия наша, там хапае пристойных людей. Мирон не в большасці, Кравченко. Я хочу ему нагадать, что тут Беларусь, незалежная республика. И не глядячи на то, что белорусы не все размовляют по-белорусски, кожный белорус у паспорте пишутся белоруса. Кожный белорус хочет жить у незалежной Беларуси, а не посылать своих детей на войну до Мирона Кравченко в Россию. Ни одна белорусская не захочет, чтобы ее детенок жил у колонии, якая называется Северо-Западный край, и война за место Мирона Кравченко в Сирии, в Донбассе. Ни одна мать белорусская этого не захочет. И я по-русски ему говорю: Мирон Кравченко, не садись больше с нами в электричку, не стой у нас под дверью и не издевайся над девочкой Леной, у которой 2 маленьких детей, потому что мы умеем за себя постоять. В Беларуси еще есть и женщины сильные, и мужчины сильные, и есть белорусский народ. Пусть белорусы не все говорят по-белорусски, но все белорусы пишут, что они белорусы, даже в референдуме. Понимаете? Поэтому Мирон Кравченко едет домой в Россию. Никто тебя тут не испугался. І от тут ще хотів би показати, як він на фоні правого сектора кидає Зігу. Тобто, скажімо так, людина не дуже адекватна, по-перше, взагалі нахрен не адекватна. І він намагався і в Україні інформприводи створювати для московицьких ЗМІ. До речі, ця фотографія публікувалася московицькими саме ЗМІ, які показували, що в Україні нацисти, показуючи московицького нациста, судячи з усього, да? Ну, знайдете в інтернеті про нього, хто це. Це я просто так. Давайте повернемось до подій, які відбувалися вночі. Я можу включити відео спочатку. Тут у мене питання було, як ми трапили додому, сябри, як ви розуміли, нас випустили прикладно о 9 годині. Про 3 години ровно. Про 3 години ровненько, на вот початок 10-ї. Так, все, коли вже скончилося, просто ми небезпечні для режиму, тому що, звичайно, ми, звісно, би казали, живе Білорусь. Сяги тримали, так, 5-метровые, то бок, ну, конечно, мы за национальной отзнакой, мы, Ольга, она не скрываю, я не скрываю. Миколай Викторович з нами. Миколай, так. Тому таким чином ми пішли, дякую, я вельми була обурена, що нас так зустріли, але провели нас вельми добре, нам купили поїсти, нас покормили. Додому мы приехали, а мои дети уже в тот час были у безпецы. Я позвонила маме, потом я одразу я пила у стрим посиденьки, хто ведає, коли ласка, на Інтерхунту, на каналі Наша Україна Русь. Поглядите, коли ласка, я сегодня переглядала стрим, и особенно хотела бы сказать щиро дякую моим собрам, потому что я глядела его про слезы. Я не думала, что будет такая реакция на то, что відбулося у Борисові. Тому Василь Інтерхунт, Василь Пицеля, Олександр Біспал, Анатолій Іванович, Олекса, ну... Гран Мерсі. Гран Мерсі, так. Ви легче просто. Я, дійсно, не плакала зранку, тому що я не думала, що вот таким чином будуть відреагувати на тих людей. Додам, что мы вернулись на опошней электричке, как раз выпустили, заставалась одна электричка, и она приходила за 4 хвилины, до того, как зачинялось немецкое метро. Тобто, как мы спознились на 5 хвилин, мы мусили добираться на інший конец города за таксі за власні гроші. Саме цікаве, щиро дякую ще міліції у Бобруйську, яка вчора була на вокзалі, у Борисові була на вокзалі. Яны нам буквально за 2 хвилини до прибуття сказали: «Хутчэй, приїде зараз ваша електричка, яна стоїть рівно короткий час, ви не поспіваєте». А ми сиділи, ели, тому що, ну, зрозуміло, ми... Местная девчонка, повариха, прикажи мне выпившая до купи за нам сарделек, сосисок, хлеба, клянется, чтобы оппозиция, и сидели в турме. И она сказала, взяла наши телефоны, приедет до нас в Минск, и она говорит: я в отпуску, я трохи выпила, я сирота, живу одна, я повар, тут недалеко, я вам все куплю. И накупила нам, девочка молодец, мы маем ее телефон, мы ей сделаем шашлык.
Так, яна класна дівчонка, і вона нам накупила жратви, і накупила з собою ще там яких смакотечок, ну просто, і ми утекали, Ну, каже, да. не надо, она ще нам гроші сунула 10 Так. рублей. Ну, Это, ну, молодець. 5 долярів. Ось 4 вам долярів. як білоруси реагують. Так. Звичайно, екрани нас побачили. І у електрички вже мені достала, і каже, гэта приватний для тебе йогурт, а мой самый любимый йогурт, то бок яна нават вызове той нюанс, што Хелен Мінская п'є смачний йогурт з клубнікою. Рекламу не кажи. Так, я не буду казаць якой, маркі нават вось, ну, такими нюансами вельмі прыемны, тому што калі мы вже ну, А политичная девчонка, я когда доведалась, что это вот мы на пикет приехали за свободу, она сказала, теперь я буду только с вами, я приеду, и я хочу быть с вами. И она щиро это казала. Мы ее крышечку на до хаты довели, как ее милицианты не схопили, бы на крышечку была под шафетом. Ну, вельми пригожая такая просто. Красуня. Пишуть. Ми вже пристроїли, Женька нашли. Так. Пишуть, одного і- не розумію. А, ви все чи ні? Я просто Так, я про це- бачу, я б хотіла відповісти на Мгм. це питання, а чому я повинна ховатися, скажіть, будь ласка? Я нечто порушила? Я злочинець? Хай Чому вони я повинна ховаються, ховатися? хай вони ховаються. Кравчуки, Лукашенки, Кравченки, ці Лукашенки, хай вони Це, я ховаються. від нагадаю, нас. це яни мене викрадають, не я їх, це яни порушують. Хай эта банда в погонах от нас ховається. Каратей, у нас Валік, який вийшов на припинок раніше з електрички на метро другої лінії, вел чоловік, але Валік дійшов, провел додому, все нормально. Войніч доїхав, Ренат доїхав, за нами упевнено, так само мы в храм пошли за пивом, я зашла за пивом для себе и для Алексея, Хелен не уживая, и я упевнена, что нас вели так само. Вот, тому что яны ведали ночи пасля, что уже адбывалася, дзе мы, и яны хотели это у выніку, мы все пришли до высновы, что яны хотели это представить, як бытовая разборочка, вытягнуть, взломать нам двери, яны ломали ногу так, что дверь ледве не вылетела, типа тут пьяночка с какими-то тетками, тёлками, вытягнуть нас на площадку ленинскую, лестничную, разборочка. Ну, и, вот, и мы сегодня сидели, як пьяницы, у постарунку до 9, может быть, августа на сутках, але не як активістки, а як алкаші. Ви вчора бачили, ми були абсолютно противорозві. Я хотіла би ще тут ну, підкреслити, мені пришить нейкую п'янку і у вигляді протокола, ну, СОП і діти ЛТП. СОП і діти ЛТП, і я, ну, голова розумію, чим для мене це все може просто скочиться, тому навіть не мариться про те, що ви мені нейкую п'яную, або не п'яную, я не забороняю нікому побути со мною відпочивати, гэта, ну, я ввогуле не розумію, чому нельга. Так, до нас почали ломитися, тому що, ну, ніхто сказав, що ми гучно, а ми вчора обмірковували. Ви розкажіть, ви приїхали додому, ви сиділи, коли, да? С окна, с отчиненного окна, на низе, мы на 3-м поверсе, стала какая-то пьяная чувиха орать, что мы мешаем ей жить, а и вы там. У нас свет горел, и мы говорили, но у нас ни музыки не было, у нас ни одной лаянки не было, ничего. Мы спокойно сидели, пили пиво. Докладно мы обмірковували інтерв'ю, Що тому що завтра мені робити пропонували інтерв'ю? так, зробити цікаве інтерв'ю з Я хочу, невідомим наша дикторша, яка стояла у витоків білоруськомовного телебачення, Зінаїда Славутая Бондаренко, хочу її давно віце-капеленська робила, і вона, Зінаїда і я. Розумієш, і ми про це розмовляли, я розповідала, як становилося білоруське телебачення на мові, дякуючи Буралкіну, як білоруський стяг з'явився вам у 91-му году. Я просто це все веду, бо Буралкін пособирала з Зінаїдою Бондаренко, мені год я этих людей пам'ятаю, це шалена малая була. И тут крик таки под окнами. Вы нам мешаете жить, как вы надоели, убирайтесь отсюда. И лаем, и все. Через 5 минут вибивається дверь в тамбурі, і вже второй раз сьогодні. Це було сьогодні вночі, що ви розуміли, коли вони повернулися додому, так? Приклад, 4 раниці. Ми вже спати собиралися. О 4:32 ви скинули там всі матеріали. Ну, ви за 4 прикладне гэта все почало відбуватися. І після тамбуру выбили, стали выламывать ногами реально эту дверь. Очень хотелось вызывать 102, но я уже была на мяжи вызывать ОМОН, куда ломятся бандиты. Разумеешь, если бы они выломали дверь, я бы нам не звонили, чтобы выкинуть нас в окно. Ну нам ладно, не третий этаж, кости целые застанутся. То я уже и на это подумала, что в окно выкидывают, если это какие-нибудь типушки, там, варьяты шаленые, обдолбанные наркотой, разумеете, по заказі Луки для дому, по заказі силовиків. Да, досі ж невідомо, хто, в принципі, ломився, хто вибив двері. Досі невідомо. Да.
И Мы они не не ведаем, выбили, что сказали, зараз. выбили, был бы шоу. А так яны не выбили двери и не вытягнули нас. Мы все повыключали и праз полгодины легли спать. Алексей сказал, что мы там вели стрим, что еще цвик убили поміж косяком и поміж дверью, как она не отчинялась. Он як отчинил, и он худы пролез, покуль мы давали Марине Адамовичу, подняли на ноги, нас Ну, Тупаненко мы подняли почали одразу правозащитников. знімати і розповідати, що Он достал выпить свит, когда дверь смогла отчиниться. И уже там был выбита у нас дверь. И до сюда уже другий раз бабушка выкликает слесаров, Зараз а я- со слесарем может прийти нет. Вот, Зараз мы я не отчиняем покажу его. відео. Выломали замок. Тихо. Чомусь звуку То немає. есть теперь у нас Правда, я не можу получается зрозуміти, так, чому. что Я Ну, там буду все рассказать разумеется. про наши Она планы, никогда а не я мы знала. работаем. Иди сюда. Огуречки, Вот смотри, булавочки. вот что они Зараз сделали. секундочку. Выломали Секундочку. Выломали замок. А є Видите, звук, да? то есть я начинаю сегодня уже будет 4 годины пить документы. Половина. Она никогда не Я знала. начинаю, пока кончится пакет. Я Вот, уверена, что что они сделали, мусики вот. стоять, Они как нас выломали забрать. замок, Не вот увидите, он. не То есть увидите, это мы теперь потратили херня не закрывается. пакеты. Ногой Бросить, выломали. звертаюся, люди, Дальше. выходцы, Они, все сейчас я намеренные посвечу, чтобы пакеты. было видно. Обороните белорусских Сейчас активистов, Алексей, обороните тихо, своих подожди. детей. Ручка, своих ручка семей. вынимается. Ручка Ручка Зараз вынимается. нас Ага. просто Дорогая, Ольга хорошая, красивая показує, такая. що відламана коронковая. ручка на двері. Я Ну, так это розумію, не що важно. звуку чомусь Значит, немає. теперь еще Ви Алексей ну, сказал, что соседка відірвали на скажет, двері ручку. что у нас І мы должны сліди там компенсировать за будуть это все ну, двері поломки. намагалися Теперь- по-суті вибити. теперь Дивіться, посмотри, там, вот там пятка. є сліди Бачиш, від вот. ніг на двері, вони Вот. залишилися. Давай на світ. Вона На їх світ. На світ. показує. Свет. Вот заедьте, Олечка. Подождите. Там дуже погано Это мы видно, бачили але, вже. Вот але гляди. вони там є, Вот, повірте, вот коротше, пятка. на слово. Это пятка. Нет, следы я видовочные, Так, причем писюги, башня, некие пятка. такие драпины. Не одна, уже И отпечаток следы, нормальный. пятка, довольно вот это высоко. вот они Высоко. лупили Ну, вы туда. еще профессионал, потому что Вот. просто Эти человек так писюги. нагонит за диарез То есть звучательный. И Ага, отбиток знаешь, мужчинского что внизу еще подбота, есть, они мужчинского думают, работа. они Это не видят, что мы зачинная делаем, какая-то видим, причина стоим, была. Причина они звичайно еще простолыка, лучше. провокаторша. То есть вот А это вот выбивал у нас профессиональный уже спецназ. отпечатки на дверях. Мне тут выломали. Это Закрой. Все. Ну, вы пишут, что Ольга, нас половина. выгодовал розыск. Дед Мы жив. так звернулись до вас, до правоохоронців, до Марины Адамович. Нам бы выбили ще эти двери. Они просто подумали, что сюда журналисты едут. И она Ну, наволоклась. правда. А, коротше, звук там був, я його просто не чую, кажуть, що накладається звук. Тоді давайте подивимось відео без коментарів. Выломали замок. Тихо. Ну, То есть теперь у нас получается так, что вот это вот уже не да, открывается, половина. оно Она выломано. никогда не То есть оно закрывалась. вот, иди сюда. Вот смотри, вот что они Ну, сделали. таким чином, Вот. ось Хелен. Они ми- выломали замок, вот он. То есть это теперь Я херня не просто закрывается. Ногой выломали. Дальше. Они, Чтоб сейчас я подивились. подсвечу, чтобы было Щоб видно. подивились. Сейчас Алексей, Нет, сюда, тихо, сюда, подожди. сюда. Ручка Выйди вынимается. Ручка Ручка вынимается выпала. теперь. Да. Дорогая, хорошая, красивая Да. такая, коронковая. Ну, это не жарты. Значит, теперь еще Алексей сказал, что соседка скажет, что у нас мы Вот должны это мы- компенсировать за это все поломки. Теперь, Вот вот, заедьте, теперь заедьте. посмотри, вот пятка. Бачишь, вот. Вот. Давай на світ. На Давай на свет. світ. Свет. Вот заедьте, Олечка. Подождите. Подожди, вот Это заедьте. мы бачили уже. Вот, гляди. Вот пятка. Это пятка. Вот. Так. Башная пятка. Не одна, уже отпечаток, нормально пяткой дать. Вот это вот они лупили сюда в двери. Вот некие писуи. То есть вот там голоса, я слышу, внизу еще есть. Они думают, они видят, что мы делаем, ведем стримы, и они еще ждут чего-то. То есть вот это вот у нас уже отпечатки на дверях. Мне тут выломали. Это- Закрой, все, Нет, закрываем. больше при деда. Деда жил. Тут Хорошо, закрываемся. І, до речі, Все, да? Внизу голоса. Так, так. до речі, коли я вот это здымала, у Ниди на першому поверсі був голоси чутні. І тому ми хутенько сняли, знов сховалися. У мене було відчування, що вони чекали, що ми з'їдемо з хати, і нас там пильнували. І впевнена, що зараз нас пильнують буси. Я ж до посадки на 30 сотню сидела 7 днів в облозі, 2 буси стояли, один вверху вулиці, другий внизі. І тому це звичайна практика, і вони тут, вони ведають, що ми утрох тут, і вони будуть нас тримати, поки сьогодні не скончиться пікет Тихановской на Бангалоры, у 4 он почнется, и как мы в Витебск не потрапили. Также сидит в облозе Валик, потому что он не может потрапить. Андрусь Войнич, ну то бок ось мы будем, я остерегаюся некий час в облогах. Сколько ли уже? Сколько?
Леша, не открывай, я прошу тебя. Даже слесарь не отчинає, не любят жест. Старыша так затримали. Так. Сказали, слесарь жеста. Яго маці открыла, ёй разбили твар, а маполцы выскочили. И вытащили старышу Сергею у трусах без брюк, посадили за слюн сидеть по криминальной справе. Ніколи нельга открывать. Не треба им верить. Ось таким чином, ну, насправді... Було б добре, щоб Олекса знімав би зараз, доєднавшись до нас в цей сюди, в Zoom, а сам знімав би там двері, ну, поряд. Ну, щоб звук був чутний. Яны могли постукать, я не думаю, тут нікого може вже нема. Хотя Ну, все равно чувати. у нас планы есть. Мы не будем казать, у нас есть планы, у нас есть группа подтримки, у нас есть планы. Мы после вам еще, когда у нас все приймається, мы с вами свяжемся. Спойлер, я вже просто не намотала. Мы попробуем выправить ситуацию, пока что не будем загадывать, но когда у нас все приймається, мы с вами просто свяжемся. Так, Так, щоб ви розуміли, реально, по суті, зараз відбувається, що вони замкнені в квартирі, ну, замкнулись, да, можна сказати, на вулиці їх пасуть. Це десь відсотків 99,9, що їх пасуть невідомо хто, або пасуть мусора, або КДБшники, або оці от тітушня. Ватники, Тітушня, да, яка найнята Лукашенком для захисту своїх інтересів. Тому що нацисти, оці вата, вони завжди, як ви знаєте, працювали тітушні, завжди це було. Тому наразі потрібно бути всім... На стрьомі. На стрьомі, так. По-перше, на стрьомі, по-друге, слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Так, мы вам вдячны за это, потому что розголос — это наш один инструментарий, одна оборона, одна зброя. И я сподіваюся, що у їх хопить розуму після скончання пікета Тихановської, пікета у Витебску, зняття блогу. Это будет бачно. У нас есть своя команда, и она будет это проверять. Просто люди зараз, людей шмат, на жаль. Все это проверится, все буде бачно, коли у нас отримається, ми виправимо ключову ситуацію, але то, що нам тяжко потрапити на пікети, це вже відовочно, це факт. На пікети нам не вдається в ближайшие дні потрапити, тому у метах безпеки Олениной семьи, самой Олены, и она в такой ситуации, твои детки, мы будем стараться все-таки больше ощадно ставиться до всего, у гэтых воронках будем стараться Алену ощадить от этого всего и створить больш сприяльные умовы, больш сприяльную ситуацию для яе. И звертаюся еще раз до всех белорусов: выходите на пикеты, на наше место, как вас были десятки, сотни тысяч, по краине как миллионы были, нас 10 миллионов, обороните нас, обороните своих детей, своих старых, обороните будущему. Мы живем так у турме, что коли мы не выправим ситуацию, не позбавимся от гэтага усяго бандитской кодлы, мы наших детей этой каннибалы з'ядуть, наших старых знищат. Про нас я уже не кажу. Я прошу вас, белорусы, выходите на улицы, у пикеты Светланы Тихановской. Это абсолютно для вас беспечно. Вы не активисты. Вас никто не будет шапать. Головне выйти, Ну так. и стойте, и будьте там. У неї є пікети, не потрібно її підтримувати там чи щось. Навпаки, ви можете там проводити і свою агітацію. Ви приходите на легальний пікет. Так, І так. ви розмовляєте з людьми. Портрети носите тих хлопців, блогерів, Так. які пострадали, Так. сидять по кримінальних справах. Вам нічого за це не буде, якщо ви принесете портрет Павла Сергеевича. Все в интернете есть. Николай Статкевич, можно раздруковать в любой друкарне. Серого кота. Всех, кто там сидит, 25 человек под криминальной справой. Коли вы выйдете... Ну, крім кримінальних справ, там є люди, які не по кримінальних справах сидять Так, сутки. 20 кримінальних справ, 25 політв'язнів. Да. Так. Докладно тут я бы хотела отзначить, что на мяне есть уже арыентыроўка. Яны докладно ведали, что еду я. Яны докладно ведали, куды я еду. Яны докладно ведали, где мне трэба сустракаць. Яны докладно ведали так, что я блогер. Яны ведали, что мой ник там, что я чула его, калі мяне посадили уже прыемны кабинет таки был.
з мебляю, тому що хлопці казали, що їх увогуле нічого в кабінетах не було, я не думала, що їх будуть бити зараз. І таким чином я чула у коридорі, що казали, гэта тая самая Хелемінська. Адзінае, што яны ў мяне спыталі фамілію, імя, звычайна, дзе я жыву, месца рэгістрацыі маё. І на мае патрабаванне прад'явіць мне дакументы, на падставе чаго мяне стрымалі. Яны бачылі, што я юрыдычна падкавана, ім гэта вельмі не падабалася. Тому што я запытала пытаннямі, чаму яны парушаюць мае правы, чаму яны не даюць мне пазваніць адвакату, чаму яны не даюць мне магчымасці пазваніць нават маме, чаму яны не прад'яўляюць дакументаў пасведчань, чаму яны не прад'яўляюць мне дакументы, на падставе чаго яны мяне выкрадалі. Потым я патрабавала дакументы, на падставе чаго мяне ўтрымалі незаконна, яны парушылі маё прыватнае прастранства 3 гадзіны, то бок на падставе чаго я правела. Яны мне сказалі, што на мяне прыйшла арыентыроўка, што у Менску ёсць злачынка, якая вельмі падабаная на мяне. Вось, і яны падумалі, што гэта самая я. А калі трэба было пераверыць гэта і ўсё, у іх зламалася база даных. Сябры мае, тыя, хто учора прымаў удзел у такім, непрыгожым затрыманні, як вы называеце гэта, па факту выкрадання мяне, моих сяброў. База даных у вас паламалася ў галаве, калі вы палічылі, што можаце і далей прадоўжваць працаваць у гэтай гвалтоўнай сістэме. Вось і ўсё. Як гэта прыпыніць, я ўчора вам распавядала. Як я прыпыніла гэта для сябе. Я паклала свае дакументы па адукацыі і прыпыніла сваю юрыдычную практыку, тому што я не хачу быць удзельнікам гэтага злачынства. Зараз я не зарабляю, як юрыст, роўна па гэтаму. Я дапамагаю бескаштоўна. Да мяне звяртаюцца людзі, я ім кажу, што трэба рабіць у том альбо іншым выпадку. Мы учора читали лекції, що з ними буде далі, чого варте, хто яны ёсць на самой справе і што трэба рабіць. Адзінае, я б хацела тут зараз, каб не было недазуменняў, мяне не абражалі ў аддзеле. У мяне побач са мной быў прадстаўнік сілавых структур. Ён паводзіў сябе вельмі карэктна. Мне стало дрэнна ў кабінеце, я попросила адчыніць акно. Ён гэта зрабіў, сказаў, каб я трошки подвинулася, тому што сквозіць, і я могу прастыць. Побач са мной сидзеў Амапавец, ён ахраняў мяне 3 гадзіны пад камеру. То бок, мяне ніхто не абражаў, мяне там ніхто нават не абшокаў, мяне не абшукалі, не агледзелі маю торбу. То бок, усё добра, сцягі са мной, побач, іх ніхто не забраў. Крім ОМОНу. АМАП поводив себе як... Я не кажу зараз про АМАП, я зараз кажу ось конкретно мясцовых супрацоўнікаў, якія побач са мной былі. Яны прасілі мяне вельмі не хвалявацца. Некаторы час прайшоў, яны хацелі са мной пагаварыць. Я сказала, што я з імі не размаўляю, мне гэта не цікава. Я достала книжку, и 3 гадзіны я читала Дэна Брауна. Книжку тебе не забрали, бачиш? Ну, увогуле, не. Я паводзіла, насправді, мне здаецца, каб я сказала, принесите мне, калі ласка, пірожанка, яны б, мабыць, не прынеслі. Я просто нагласць не праяўляла. Такім чынам, я маю на увазе, што з боку супрацоўнікаў барысаўскіх ніяких претензій у мене нуль. Ну, я можу сказати, що через годину десь приблизно після того, як було затримання, так рознесли ми вже інформацію, що знали і наші депутати, тобто все, що потрібно. Я вчора казала вже, у мене у телефоні музика стоїть вельми довгий час, уже напевно год, Меч Арея український. І мне нават потом сябры сказали, мы чулі, як звонить твой телефон, тому як постоянно йшли звонки. Яны кажуть, і там питали, і мої сябры питали, Алена, що гэта за пригожая музика, розповіді, калі ласка, який гурт, ми так само собі скачаємо яе, тому що яна вельми така емоційно моцная. І Амапавец, який стежив ось за мною, сидів
ён таксама так падглядаў у тэлефон час ад часу, хто званіць, быў званок за пасядэнняк, скайп, я яго чула і бачыла, хто званіць. Ну, тэлефон быў побач са мной, але калі я хацела адпавесці, ён прыбраў тэлефон, адвёў яго ў старану, у бок, і не даў мне магчымасці нават крануцца тэлефона. Такім чынам, Меч Арэя учора гучаў дуже гучна на повну катушку у Барышцівському РОВД, так што Україна біля мене завжди. І дякую щиро, докладно тут кажу, на приватному вопиті ведаю, дзвоніться, будь ласка, постійно. Нехай. До речі, ведаеце, я згадала ось на сутках, коли я 30 суток сиділа у карцері, час від часу у некого вертухая, у некого мента, я не ведаю у кого, я думаю, что не у заключенных, коли звонил телефон его приватный, он выводил людей на прогулку, и меня про стенку с карцера там выводили людей гулять. Там не было города, город еще был далеко за мурами. И гучал океан Эльзы весь час. Я так, о, прикольно, хоть океан Эльзы послухала у карцері хоть разочек. Ось Харків, вітаю Харків, щиро дякую, докладно тут така вельми цікава реч, вельми велика кількість сяброў з Харкова останній час долучається до мене, я підтверджую. Тому, ну, переглядаю сторонку, конечно, перед гэтым гэта былі сапраўдныя харкавяне, тому, ну, щиро дякую, што вас так шмат. І докладно адпавядаю на пытанне, аго, беларусы, вітанне з Харкова, мені тут в коментах кажуть, що я, пропагуючи білоруську мову в Білорусі, типу створюю прецедент, аби посварити українців і білорусів, тому скажіть, а яким же чином? Ніколі сапраўдна Беларусь, Ольга правильно зараз сказала, белорусы 9, як мінімум 9 год вивчають білоруську мову, і аніводний белорус вас ніколи не образить за то, что вы размовляете белорусской мовой. Такого просто в априори, это родная мова. Все выбачаются, так. Говорят, ой, извините, я не знаю, я не могу с вами по-белорусски говорить, ну так, говорите. Вот белорусы шануют мову, просто не ведают. 2 годины на тыдзень у Шапках нема мовы, в Огле 2 годины на тыдзень у школе. А российская штодня. Украинцы, коли чують белорусскую мову, яны яе вельми добре разумеюць, і аніводнага випадку у моей практике няма, каб мяне украинец звинаваціў у тым, што я дрэнна, альбо неяк не так размаўляю, альбо украінскай, альбо беларускай мовай. Ніколі такого не было, таму хто вас абражае па моўнаму пытанню, ну, щиро кажучи, гэта зраднік. І Олекса це підтвердить, 100%. Так, я в основному так легко виявити. Я можу сказати, от як ми виявляли там, да, деяких, які не розуміли українську мову раніше, там невідомі люди, які за... Сябры, у нас мы уже в Facebook. Мабуть, я... Алекса, я могу тебе скинуть... Можеш в Telegram скинути. Або мы стричким мы спели за хвилину до выхода. Скинь, коли ласка, мы еще не ведали, мы думали нас на вокзале принять, и мы спели разборы турмы-муры, припел. Кто пел муры-турмы, кто турмы-муры, но не важно, муры-муры, турмы-муры. И мы спели в электричестве на полную гучность. Мы вам это хотим подарить. Сябры, я размаўляю приватно на некалькіх мовах. І ніколі мне люди, якія гэта ведаюць, і якія нават не ведаюць, я заўсёды ведаеце такі шок. Ну, ён не дазваляе рабіць у хронікі паведамленні. Ну, пасля скіну. Я скіну, у нас гэтае відэа ёсць, я скіну пазней трошкі. І па моўным пытанню зачыню гэтую просто сторонку, каб больше не звярталіся. Ну, будуць звяртацца звычайна, але каб вы ведалі мою пазіцыю. Я вывучила самостойно украинскую мову. Я не вывучала ее в школе. И у меня не было подручников. Я ее вывучила за допомогою моих сяброў. И тому більш-менш вільно я спілкуюсь також українською мовою. Тому і мені легко розмовляти білоруською, тому що я вельми подобаю. Зачиніться гэтае пытанне назаўсёды для сябе. Ніколі украінец не абразіць за беларускую мову, роўна як беларус ніколі не абразіць за украінскую. Таму што гэта вельмі родная паміж сабой славянская група моў. Ну, насправді, калі я чую украінцаў, я ўсё разумею. Украінцы мяне чуюць, Ольгу чуюць. Ольга размаўляе украінскую абсолютно 100%. Ольга размаўляе вольна на беларускай мове. Таму, ну, гэта пытанне
звичайно, з боку тих, хто не Хто розуміє. намагається роздмухати конфлікт. Та скоріш за все, це з боку тих, знову ж таки, можливо, заїхавших московицьких нацистів або ще якихось ватників, які позаїжджали в Білорусь для того, щоб дестабілізовувати там ситуацію. І Людей недолюбих. Ну, по суті, да. І заважати людям добитися демократії і справедливості в своїй країні. Василь Сокач мене тролить, паляниця. Так, паляниця. Ну, давайте спробуємо, мабуть, ось так показати зараз. Добре бачите? Ну, Бачно. да. Поближче просто підсунь. За хвилину вертали. Электричка. Ось так ми оттопырились вчора в електричці за хвилину до виходу в Менськ. Під конвоєм. Ще момент такий, всі пишуть, ми раді, що ви на свободі, ми раді, що ви вільні. Люди, я вам можу сказати так, що ви повинні розуміти, що у будь-який момент їх можуть просто взяти без причини, без нічого затримати. Тому потрібно тримати Так. руку на пульсі. Зараз невідомі люди знаходяться під квартирою. Невідомо, чим вони там займаються. Тривожна кнопка. Ну, у мене є така тривожна кнопка, Ну, дякую Богу. Так. Невідомо, Як- чим вони там як займаються. Під будинком сидять теж, чекають буси, чи що там чекає, поки що не зрозуміло. Ну, звичайно, буси стоять. Ну, я докладно не ведаю. Хутко тому що- довідаємося. Люди наші Хутко перевірені. довідаємося. Так, зараз виїжджає умовно кажучи, Команда, да. група тихоров місних наших. Я не буду стежити. Антититушки. Антититушки. Ух ти, О. нічого, дякую за відповідь. Я не українець, я курт, але мої пращури живуть тут вже 2 століття. На жаль, я не знаю білоруську мову, лише українську та курдську. Ну, ви розумієте, це дано тому, хто більш-менш володає українською мовою, звичайно, і ведає білоруську. Тобто, питання у цьому насправді немає. Я про що хотіла б тут зараз мабуть, офіційно замовити. На підставі вчорашніх событий, які відбувалися, і на підставі тих подій, які зараз відбуваються, я відчуваю, що існує нейка погроза. Угу. Погроза мне, погроза Ольге Миколайчик, погроза Алексею Кирееву, погроза Валентину Фролову, Войничу Андрію. Який сам дитё растить так само. До речі, Войніч, він у вельми тяжкім стані, тому що у його вельми складане захворювання і небезпечно. Пешені. Так, і у гэтым сенсі так само ёсць Девочка 10 активісти, год, які дочка. зараз знаходяться в небезпеці. Я не кажу зараз приватно за себе, це кранець кожного білоруса. Так. Що ми За повинні... всіми прийшли уже. Уже прийшли, так. Я нагадую історію, коли брали сусіда, я сидів мовчки, а вже беруть нас, сябри. Де повний захоп білорусів? Мене забирають тільки за те, що я їду на офіційний пікет, на офіційний мітинг, дозволений, з БЧБ-стягом. Ты едешь со словом живым, с живой душою, ты едешь с нужным словом, ты едешь до людей, ты сама небяспека, ты носбит этой небяспецы, то стяг тут нават не причина. Ты для их страшна, і на тебе 30 кілограм, 39. Я зараз би хотіла звернутися до світової спільноти. Калі ласка, я розумію, що гэта складана зрабіць, але тым не менш такі ось, умови зараз не вельмі добрыя. Але я б хотела вас попросить адрэагаваць на любое паведамленне загрозы жыцця аднаго з наших актывістаў мяне. Адрэагуйце, калі ласка, зрабіць усё магчымае, каб нас абараніць, а магчыма і патрэбна будзе нас вывозіць з краіны з дзецьмі, тому што зараз у небяспецы, прабачце, наши бацькі, наши дзеці, нам тут дапамогі чакаць няма ад каго, тому што тыя, хто даваў прысягу нас абараняць, нас гвалтуюць. А Беларусь зачыненая. Беларусь зачыненая. Нас зачыненая. Так. Наша Украина.
А в Украіну мне складана выехаць, тому што я трапляю адразу ў каранцін. 14 дзён я не маю права нават выходзіць за памяшканне, у якім я павінна знаходзіцца. Гэта складаная гісторыя, мабыць, і таму я яшчэ не выехала. Я не магу пакінуць Беларусь на 2 тыдні. Для мяне гэта... А я и не выездная, потому что у меня $4000 штрафов Да. не выплачено. До речи, один штраф $500 за удел, это был 19-й год, студень. Моя традиционная акция, я роблю с первого года для помника Тараса Шевченка, недалеко от украинской амбассады. Мы молимся за Михася Жизневского 22 студеня. И я выношу огроменный трезуб свой, желтый, мастачка Наталья Бордова умалевала с кветок трезуб. И я читала свои верши, присвященные Михасю Жизневскому. Меня на сутки с Урбановичем, Дионисом, с молодым фондом арештовали, там было человек 20. Мы просидели до суда сутки, после суд вынес мне штраф $500, вось они так само не заплачены, мне $4000 неоплаченных штрафов, и суд зробив меня невыездной, а могу таки тропами партизанскими некуди заходить лесом. Я не кажу, што ў мяне зараз насамрэч ідзе мова пра пакіданне маёй краіны. Я тут, і ў нас, вы бачыце, ідзе рух з жаночым абліччам, таму я як адна з удзельнікаў гэтага руху буду да астатняй хвіліны знаходзіцца, канешне, тут. Але я не выключаю, што можа зараз высну гэтыя пужалкі з міліцыяй, АМАПам і іншымі людзьмі. Але калі на мяне звярнулі увагу ўжо расіянскія курвы, но, на мой погляд, гэта ўжо пагроза жыцця. Я нанимают национальной адметности. Это не россиянские, не россияне, это не люди. Не люди, які просто нацистські не люди. Треба називати речі своїми іменами. Ні, ну там же суправдовний нацист. Ну, і хто там в організації, невідомо. Це небезпечна особа. І бачите, як він квітніє, вольний, його не арештовують у Лукашенки, не кидають за крати. Хоча у нас найніцтво в Україні так переследуется по законе. І невідомо, якої країни він громадянин. Тобто все це треба пробивати, треба висвітляти. Ось, чому такі люди нацистської накерованості, откровенно, відомі люди, небезпечні соціально, перебувають на волі. Ось мені активісти у той час тимчасово знаходяться за кратами, за санкціонований, спробу потрапити на санкціонований пікет. У мене питання до Лукашенки і його, як кажуть, прикорытного кодлы. Вот мы гэта ўсё ж таки напишем. То бок жыццё расіян ціну даражэй за жыццё беларуса? Нет, чаму люди нацистскага характару, нацистскіх поглядаў находзяцца ў Беларусі не за межамі краіны і чаму яны на волі. І калі у нас атрымаецца даказаць, што сапраўды чалавек меў вось это, доказаць реально, што ён нацистскіх поглядаў. А він не скривав, він ніколи не скривав цього. Я можу навіть відео показати. Мені люди знайшли дуже багато відео там різних, де він, наприклад, у 2012 році там виступає під стягами РНЄ оцієї хріні, там імперські стяги. І він там за білих там топить, причому там тільки для руських там і т.д. Коротше, хто захоче... Це нацизм, це не расизм. Тут, разумееце, ну, дакладна я разумею. Ён сеў побач са мной, нас здымалі. То бок, ну, выпадковасць, не думаю. У гэтым сэнсе, значыцца, яны нешта там сабе ў Может галаве быть, думаюць. уходит зараз вот такую супольную команду ихнюю, олимпийская сборная нацистов и лукашистов. Так, скорее за все так и есть. В супольной команде проплаченной, у них есть офис, у них есть конторка со счетиком, с рахунком. Хутчэй за все это просто такие офис тетушек супольные, які адсочвае активистов, потому что ментов на всех не хапае, видать. И они просто долучились, як кажут, дежурство такое у них. Куда это Хелен Минская со своими украинскими бронзолентками поехала, так? И куда Николаевичек, якая борщи варила на 1000 евро раненым Майдана отвезла. Памятаете, акция была, я люблю украинский борщ, я зробила и собрала, наварила вилку борща за свої гроші. И мы с северинцем его продали в Украине на $1000. И он был вельми смачный.
3 вида мяса там зробила, по бабушкиному рецепту фирмовому. Потому что у нас есть коренные украинские гудзенки по линии моей матери. И $1000 было отвезено мною на пораненых Майдана, передано волонтерам. И я ніколи не ховала то, что мы любим борщ, любим Украину всей душою. И навіть коли б у меня не было кровью украинских гудзенок, я Украину все равно любила, як белоруска ширая. Мы в одной державе прожили не одно стагоддзя. У нас мова подобная, у нас спеваў шмат подобных. Мы любим один одного шчыра всей душою. Разумеется, мы плачем разом, сколько слез мы вылили за Майдан, за Украину, за забитых, пораненых. Не могу передать, сколько у нас не просыхали слезы, и душа ніколі не переставала болеть. И калі маці Жизнеўскага, всех мы посябравали. И я добилася Героя Украины для Миши Жизнеўского, Праздникляева. Яна померла, я в турме сидела, разумеется. Там, коротше, те, що в чаті Супротив написав, дивись, як воно пишеться, я напишу сюди. Отак от воно пишеться. Дивись, отак от ця херня пишеться, це їхня організація. Тут написано, що рута. Рута? Угу. Рута? Так. Угу. Это ж червона рута, это ж этот самый, ведаешь, что такое червона рута? Ні. Гэта як у нас папараць кветка, она звычайна жоўтая рута, это такая кветка, якая в гарах расце, і пчолы збіраюць мёд, і менавіта з чырвонай руты гэты мёд лічыцца глюкагенным. І як у нас папараць кветка, у украінцаў чырвона рута. І спеў, дарэчы ж, напісаў геніальны Васюк, здаецца, яго забілі, павесілі ў лесе падчас за савецкім часам, яго павесілі за гэты спеў, за спевы украінскія. Я в этом жорстка вельмі. Так. І вось чырвона, ну дзіўна рута іх арганізацыя, это ж украінская назва, що це таке? Ну, там написано взагалі Р, У з чорточкою, яка як В читається. Т і А. А на самому логотипі вже написано московицькою, я так зрозумів, рута. Хоча РВТА, по суті, а не рута. Ну, уж не читається з сушкою. Ну. Так, як би вони не назвалися, ми їх ведаємо у твар, ми ведаємо, на що вони здольні, і люди нема у кого, їх треба спиняти. І коли що, не дай Бог, з нами, яны будуть перші відказувати, на їх на перших пойде подозрение. Але еще такой-нибудь, я казала Хелен, что Лукашенко может нечто з нами зробити, каб на їх спихнуть. Такое так само может быть. Типа, я ж гарант, а тут вата пришла, и девок там погвалтили, побили, позбивали, разумеешь? Ось такое ще може бути. Тут є ще момент, ми якби у відкриту, да, там зараз все. Зараз той же самий Кремль з заявами там останніми їхніх кремльовських представників, назвемо це так, дає карт-бланш Лукашенко і підтримує його у всьому, що він робить. Дивіться, яка відбувається ситуація, щоб ви розуміли просто. Лукашенко – це рашка. Кандидати, які топлять за вибори – це рашка. Уже с червоно-белыми стягами сегодня фотографовались. У трох. Вот такие портреты, где на фоне червоно-белых стягов. Ну, а що ж зробиш? Але про нас ні слова. Вот, до речі, про нас ні слова. Ні про то, що я 30 суток отсидела, ні Света со мной не связалась, она ведает, что мне 13 сотен за интервью с ее мужем еще встретит. Ні вчора вони про нас ні слова не сказали, що нас затримали. Некий дивний ігнор такий. Я хотів... Ніколая Статкевича увогуле я ні разу не згадала чула. Ніколая Вікторовича. Я хотів би просто зауважити, що все, що зараз відбувається в Білорусі, це план Лукашенка і Кремля. Всі, хто ведеться на цю мулічку з виборами, всі, хто повівся, що ви можете щось зробити, це повна чухня. Вам намагаються зараз... зараз... Нам нас не пускають до мікрофона. Так. Ні самі жанчинки, ні агентура, ні силовики, ні грабня. Хочете, я вам... Ви дивилися те, що я скинув вам в Телеграм перед цим ефіром? Я зараз погляжу, мені не було часу. Угу. Я вам можу сказати, що Інформнапалм опублікував про Сергія Тихановського деякі матеріали.
Ну, я бачу. Ми бачили. Але, ведаеш, я тут хочу про Сергея сказаць, яго зараз з нами няма, ён не можа за сябе адказаць. Я ніколі не кажу за тых, хто за кратамі. Сергей яшчэ малады чалавек, ён з ватнага савецкага Гомеля. Разумееце, іншага Ну, чакаць... їздите в окупований Крим. Паслухай сюды, ён блогер, ён журналіст. На той Як момент він не був. журналіст, разумееш, тым не менш, я хочу сказаць табе адзіную рэч. Вось мне все-таки 51 год. Я бачила столькі, як людзі змяняюцца, лёс іх мяняе, людзі радыкальна мяняюць погляды, прычым шчыра, людзі развіваюцца. Нельга закрываць чалавека ад развіцця некага. Зараз Ціхановскі пройдзе праз дзяцей, эвакуіравалі уже больше, разумееш, ён пройдзе праз свае пакуты, праз свае лавровыя і черні, і, разумеєш, все ж таки зміниться. Тоді питання, Вольга. Вольга, тоді питання таке. Ви опозиція, по суті, яку задавили. Так. А вони спокійнісінько собі працюють. Вони Тому що про вони вас... за голосування. Правильно. Але ж вони вас зараз умовно ігнорують повністю і не дають вам навіть висловити свої... Умовно. Фактично. Фактично. Не дають висловити своїх вимог, не дають нічого. Інформацію про нас не дають. Нам Кутбай дав, а яны мовчать. Три девицы под окном. Тут вельмі цікавая рэч. Двух девиц знішчаюць, а вы мовчыце. Тут цікавая рэч, чаму Фролову і чаму Андрэю не далі, ну, Валентину і Андрэю не далі ахарону. Яны давераныя асобы. І про іх не прагучала таксама. Яны давераныя асобы Светланы Ціхановскай. Учора затрымалі 2 давераныя асобы. І мовчкі. Тихо. Я звертаюся до Тихановской, Колесниковой, до Цыпкала. Девочки, вы не одни на этом свете. Мы, як могли своими отсидками, и Николай Викторович, и Павел Северинец, и іншие хлопцы, и блогеры, все за вас горой стояли. Будьте любезны. Распавядзіце ў мікрафон про тое, што робіцца у дачыненні хаця б да жанчын Ольги Николаевича і Хелен Мінская. А чому тільки про женщин? Чому тільки про женщин? Про ну, всіх. Принамсі про жанчын. Принамсі мы тоже сястрыцы, у нас тоже можем сердечки показать, вот так зрабіць, але ж мы сядзім усё ж. І за 15 хвилин домовилися. За 15 хвилин домовились. Не те, що чоловіки. За 15 хвилин домовились. Ну, а ми домовилися за полхвилини. Ми круче. Ми круче, так, точно. Но, я не про те кажу, що, ну, правильно каже, ви зараз, я розумію, їм самим небезпечно, але у той же час... Ну, солідарність мусить бути некая. Абсолютно. Тобто, ну, ми за що, пробачте, хлопці зараз? Я за вось гэта не выйду. Мне гэта не цікаво. Тому що ви знищували 20 вось гэта, конкретно вось гэта, то, що показує, 20 год знищувала мою країну. І підтримати гэта я не можу. І вось гэта я не можу, якое закликала вести сюди нейкія рэчы іншыя. Я так само гэта не підтримую. Вось гэта я ставлю знак питання. До якого боку яна пойдзе, каб яна не стала вось гэтым і вось гэтым. Справа ў тым, што ім трэба зразумець, што я разумею, што іх рыторыка зараз, яны закладніцы, яны таксама зараз не падняволены абсалютна. У іх рыторыка будзе только пра Лукашэнска ў плане, які заўгодна могуць быць карцінкі, сцягі і так далей, але рыторыка будзе такая, каб Лукашенко нічога не зрабіў з муж'ямі. У адной сядзіць кіраўнік кампаніі Бабарыка з сынам, у другой сядзіць муж любімы. Разумееце, то бок яны увогуле, яны шаг влево, шаг право, гэта я разумею все, што ім вельмі цяжка, я ж нічого не абвінавачваю, але я просто прашу распавядаць пра то, што яшчэ ёсць жанчыны, якія змагаюцца, сядзяць у турмах, над імі здзекуюцца, а вы маўчыце, голы. А я думаю... Мы не можем выйти до их, так скажите замест нас, просто узгадайте, что вот девки потерпели, передайте от нас привет белорусскому народу в микрофон. И скажите, до речи, что не голосовать, Николайчик просила, в адрозненне Тихановской, якое тяжко, она закладница мужу у меня. А Николайчик просил не голосовать, а назирать. И у американцев есть служба спасения 911, а у белорусов служба спасения 1 день. Это 908. Запомните, 908, нават калі мы ў турме, вы мусіце быць мільёны на вуліцах нашай краіны супраць Лукашэнкі, каб ён сышоў, каб ён убываў. Разумееце, 908, 1 день.
у нас муры турмы разбурыть. І я вось хочу, каб Ціхановская не за сябе, а ад мяне эту мікрафон сказала. Это моя асабістая да просьба. За сябе хай на кожа галасуйма, яшчэ нешта, а моя просьба не галасуем, назіраем. І сябры, я б хацела звярнуцца зараз яшчэ да беларусаў наконт гэтых белых лентачак. Я нагадваю, белая стужка, яна азначае капітуляцыю. Таму калі хаціце насіць белую стужку, насіце яе побач з Я бальшавасцям. ўвогуле лічу людзі, навошта эти стужкі? Ну, 10 миллионов нас. Что мы будем себе помечать для кого? Носите крыжик. Ось, кто 20-30 год на мне крыжик, я христианка. Носите, ось, сябры подарили украинские мне этот самый кулончик такие, войсковцы украинские подарили, где трезуб. Кто что хочет носите. Носите белорусский герб, носите погоню, что хотите носите. Вовремя можете ничего не носить. Гаворка про то, можете нас столькі, што нам не трэба себе позначаць, аж кого мы будем позначаться. Мы что, санитары леса, ці паліцаі, что нам позначаться трэба, ці еще нехта. Навошта нам позначаться? Нас 10 миллионов громадян Украины. Навошта мне себе позначать беленьким, ці зелененьким, ці еще нечим, блакитненьким? Я громадянка Республики Беларусь, нас 10 миллионов, 9500 супраць Лукашенки. Навошта 9500 себе позначать некими там адмітнасцями? І ще все ж таки хотів би додати, що Кремль яйця не кладе в один кошик, як правильно тут хтось написав. І вони ставлять і на Лукашенка, і на типу опозицію, яку дали там схавати. Карманну опозицію, да, яку дали схавати, і багато хто повівся, тому що, в принципі, не аналізує ситуацію. На жаль. Але ці використовувати потрібно, ці мітинги, ходити на них, спілкуватися з людьми, доносити свої ідеї, обов'язково всім це робити. Що там? Валерія Цепкало з дітьми уїхала з країни, вона осталась тут. Ну так. А Цепкало то Валерію поїхав, йому але ж бачиш, амазонки будуть рятувати Білорусь. Правильно все. Так что говорите Амазоны, как Амазонки. Дитя свине, а баба мороженое. Так. Баби будуть Лукашенко. Я нагадую, сябри, працюють суперчат, працюють донейшени, працюють картки. Ми зараз, насправді, вельми складана ситуація. У Вольги 4000 долярів, вона не визнає. Я вельми прошу, я тут більш-менш сама розбираюся зі своїми фінансами, але у її вельми складана ситуація, коли крається питання, напевно, її треба так само. Мені належало здесь майомості, аж дом на продажу, то есть я не продам ни хата, ничего, потому что пока не выплачу штрафы. И до меня кутка приставы придут, у меня уже 2 попереджения есть, я по шчирости, когда сидела, думала, мне уже описали, вынесли в СМЭР, все описывать. Вплоть до годинников, картины, собрал, гениальных мостаков, все. Вы разумеете, я сама не прошу, але Елена решила за меня просить. Я прошу, ви ведаеце, што я збіраю на дапамогу, я сабе прыватна ў кішэні нічога не кладу, і таму мне зараз трэба зрабіць усё магчымае, каб у яе з'явілася магчымасць, не дай Божа, калі будуць пагражаць яе жыццю, мы маглі яе уратаваць. Таму, калі ласка, дайце нам магчымасць нацыянальную адзнаку ў выглядзе Ольгі Мікалайчык зберагчы, таму што яна вельмі патрэбна беларусам. Яна вельмі патрэбна Беларусі. Яна ведае добра беларускую мову. Яна цудоўны чалавек у размовах. Яна ведае цудоўную гісторыю. Яна фантастычна цікавая ў размовах. Встречать таких беларусаў гэта сорамна. Вы рассказывайте, я веду. Шмат белорусов пристойный. Я хочу, как у всех выратовали белорусов. Не треба перейматися мною. Все, скончився з тим, да? Ні, Олександр. Не треба перейматися мною, моїм льосом. Мільйони жінчин в Білорусі терпять от этой системи в різних виглядах. Терпять і гвалт, і покути, катування. Треба рятувати усіх, тому я могла з'їхати, повірте, я могла за этот год з'їхати шмат туди, поки я була ще виїзнає, і на ПМЖ могла з'їхати. Я засталася сумленна, я засталася свідома. Тому, може, не треба перейматися так моїм льосом, я все ж таки сподіваюся, що ми змінимо ситуацію до вересня. Коли ні, це може бути і турма, я кажуть, і терміни, і не глядячи на те, що ми жінки. Мені головно, таких, от як Хелен, эти детки,
Вот гэтых женщин трэба ратаваць. А я уже старая такая тетка, воярка, амазонка. Амазонка я не амазонка, конечно, и не феминистка, хотя мне близки некоторые феминистские идеи. Вось. И я вельмі хочу, как Хелен будет это сделать. Что-то. И Мариночка Адамович, и женщины іншие наши, и Анжелика Железнякова, и Вероника Мищенко, и наши все девки, наши все женщины вартые уваги и обороны. Тому не треба мною одной перейматься. Як-нибудь уже, як кажуть, не пропаду в белорусских лесах, партизанкой займемся, или что, на хуторе поживем, ну, может быть, там, я усе жартуюсь, но я не верю, что натовские танки сюда приедут, такого это уже не будет, я думаю. Коли треба буде, то і на танки покатаємося. Ось. Але ось таких, як Хелен, треба ратувати, бо є малі діти. Тих, у кого малі діти, треба ратувати, безумовно. Моя особиста. Я прошу зараз там звернути увагу. Дякую щиро моїм модераторам, бо ліпше у світі, я завжди вам це кажу. І буду казати, що люди, які приходять до мене з ключами, ви самые ліпші. Дякую щиро, що ви в мене є. Дійсно, глядите самі, я бачу по донатах, у мене не працює донейшн, тому що я йду не з свої обов'язки. Тому, сябри, я зараз погляжу у донейшн, как бы повідомити, ці був сьогодні у нас була можливість поповнити рахунок. Дайте мені одну хвилинку. Просто есть люди, які допомагають мені, тому я час від часу відходжу від камери і гляжу у інший бок. Це нормальна справа. Коли можна это переправить это стрім Тихановской, бо там звороти її. Ну, ми зробимо все можливе. Я розвідуюся, мені треба потелефонувати терміново по важних справах нашої будущої сьогоднішньої ночі. Так, а ми вже будемо... Тьом-тьом. Зараз я звертаюся до донейшена, коли там є повідомлення для мене покинути. Звичайно, я їх вам зачитаю, звісно. І ми будемо вже виходити з ефіру, тому що треба так само робити ніякі речі. Оленка Зоряна, щиро дякую. Забудь слово мирний. Час вже мечем і вогнем виносити ногами вперед совків різної масті. Дякую щиро. І 200 гривень Алекс Шорт завжди закликає мене на посмішку. Щиро дякую, Алекс. Вельми приємно, що ви таким чином мені даєте можливість усміхнутися. Я з задовольненням роблю це, тому дякую, що ви не забывайте, что існує так. Дійсно, я не можу зараз фізично виходити з свого комп'ютера, робити стріми, працювати про свою ОБС-ку. Ну, ви самі розумієте, у яких я умовах зараз. Тому я щиро дякую Олексі, як завжди, що він підтримує мене з всіх боків. Просто я не можу сказати, що живе зараз фактично моїм життям, але я тримаю руку на пульсі і реагую моментально на події, які тут відбуваються. Тому, Олекс, щиро дякую. Я вже казала і ще раз неодночасово і 1000 разів скажу, що зараз ти краще, що є в моєму житті, тому що ти робиш забагато більш того, що роблять більшість білорусів для мене. Ну, так само мої сябри, хто побач рятуються. Тому дякую щиро. Я пропоную припинятися, тому що ми розповіли з більшого, що відбувалось. Тобі від мене 100 поцілунків за те, що ти мене знову рятував. Можна просто тепер дякую. Дякую, викинула. Добре. Тепер дякую, так. Все, дякуємо всім тоді. Дякую. Да, дякуємо всім, в принципі, за стрім. Підписуйтесь на канал Хелен, слідкуйте за тим, як будуть розвиватися події. Також тримайте руку на пульсі. Розповсюджуйте максимально по всім можливим суполкам цей стрім. В Телеграмі, Фейсбуку, в Дискордах, я не знаю, в Вайбері розсилку зробіть своїм друзям, щоб вони
побачили і почули, про що ми сьогодні тут розмовляли, тому що я вважаю, що це дуже важливо на сьогоднішній момент. Сьогодні, ну, те, що відбувалося вчора, те, що відбувалося сьогодні вночі, те, що відбуватися буде надалі, це історія, яку ми всі разом пишемо зараз. Тому приймайте активно, будь ласка, участь у написанні цієї історії і не забувайте, що Білорусь жила, Білорусь живе і Білорусь буде жити. Так що Живи вічно. Слава Україні! героям слава. слава, героям слава. Да. І всім